телеканал РТБ передача «Один на один». Починаючи з 2009 року, кожну третю неділю вересня в Україні відзначають Всенародний день батька. Його для сім'ї, для держави. Чи легко сьогодні бути батьком-вихователем? Батьківство – це щастя і жертовність водночас. На ці та інші запитання ми будемо говорити з гостями студії – Віктором Марчуком, начальником служби у справах дітей обласної державної адміністрації, та Ігорем Медведєвим, багатодітним батьком-вихователем. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Добрий день. Отож, на вашу думку, батьківство на сьогодні – це щастя і жертовність водночас. Що б ви сказали? Можливо, з вас почне, пане Ігоре? Звичайно. Це щастя, скоріш за все. І те, що віддаєш собі дітям, це на 100%. Вже знаєш, ради чого ти живеш, для чого ти живеш, щоб поставити дітей на ноги і зробити їх щасливими. До речі, скільки у вас на вихованні дітей? У нас на вихованні 11 дітей і двоє своїх хлопців. Тобто загалом у нас 13 дітей. Квартири, 10 хлопців, троє дівчат. А ці дітки, до речі, із однієї сім'ї? Так, всі вони з одної сім'ї, вони з Лубинського району, з Дермані. А як виникла ідея отак от взяти на виховання? Це не одну, не дві дитинки, а... Ну, у нас є примір, приклад є. У жінки сестра, в неї теж дитячий будинок сімейного типу, і ми якби наблюдали, дивились, ну я вже 8-9 років, і якось так, ну, зразу виникла така ідея, щоб взяти, а постепенно там двоє-троє може, а потім якось так предложили в один день зразу 11, то прийшлося, ну не прийшлося, а просто... І це доля була, напевно, так, правда? Так, ну, якось так паралельно йшло, бо знали про цих діток вже давно, в принципі. А як, до речі, ваші дітки віднесли до того, що поруч з ними будуть жити ще 10 діток? Старший хлопець, от, на даний момент, йому буде вже 19 років, а півтора року назад йому було 18, 17. Він сказав, що можете розчитувати на мене. А молодший Костик, 10 років, то він з радістю. Побачив, що буде багато дітей. Йому буде весело, цікавіше буде, так? Бо зі старшим різниця трошки є, то вже не так цікаво і старшому. А так вже хлопці з дівчатами якось спільну мову знайдуть вже. А, до речі, скільки хлопчиків і дівчаток у вас? 10 хлопчиків і троє дівчат. Захищає дівчат жіночу половину? Ну, захищають. Це дівчата все-таки. Вікторе Кириловичу, скільки сьогодні у нас таких сімей в області, які беруть на виховання діток? І причому от з однієї сім'ї, так? Є такі досить часті випадки, що з однієї сім'ї беруть багато діток на виховання? Ну, в нас зараз 30 будинків сімейного типу і більше 60 прийомних сімей, в яких виховується більше 300 дітей-сиріт і позбавлених. Ну, ця ситуація була така досить неординарна, бо це вперше в нас в області осиротіло з однієї сім'ї 11 дітей. І ми розуміли, що навіть питання не розглядалося про їх поділ, про їх роз'єднання, поміщення в різні сім'ї, тим більше в заклади. І ми шукали сім'ю, яка змогла б, яка дійсно зробила б сімейний затишок для цих дітей. І тут мені стало відомо про сім'ю пана Ігоря. І я так поспілкував, дізнався, чиї вони родичі Орисі Миколаївни. Примак, так? Так, примак, так, поспілкувався з ними, коли зустрівся вже безпосередньо із паном Ігорем, я зрозумів, що це саме та сім'я, якій знайдуть тепло, любов і щастя ці 11 діток. І, слава Богу, не помилився. І скільки часу дітки вже от у вас перебувають? Півтора року. Півтора року. Так, да. З квітня прошлого року. Такі ніби і невеличкі, але для них, я думаю, це вже досить великий період. Великий, да, період, вже вони вже не бояться нас, так як перше время, і ми їх вже не боїмося, бо перше время ми друг друга боялись. Ви призвичаєвались, так, пристосовувалися до одного. Дивились друг на друга, хто який характер має, хто до чого схильний. Ну, так, старалась підстраюватися під них більше. Ну, і вони під нас підстраювалися вже. Ігоре, а чи доводилося вам вчити їх елементарним якимось правилам? Побуту, наприклад, там?
Так, да, менших, так. Старші вже вони більш такі, а менших, так, да, треба було і руки перед їдою помити, з вулиці прийти, і в школі себе вести. Так, да, вчили ми. Вчимо і до сих пор вчимось. Ну, я напевно, і ваші дітки теж допомагали вже, так, правда? Да. Теж долучались до процесу виховання цього. А Віктор Кирилович, а яка, от, якщо порівняти динаміку, яка кількість дітей таких, от, яке потребує усиновлення, в нас збільшилась попередніми роками чи зменшилась? В нас в минулому році дещо зменшилась порівняно із 2014 роком, але та динаміка, яка в цьому році вже, ну, вона засвідчує, що, напевно, у 2016 році ми будемо мати зростання кількості дітей, які будуть взяті на облік, тому що, знову ж таки, останні декілька місяців ми поміщаємо центр сімейні групи. Це 6, це 4, це 8 дітей з однієї сім'ї. І тому саме надія на, саме на такі сім'ї, які зможуть взяти ці діток і подарувати їм надію на майбутнє. Тому що, ну, роз'єднання тут не в інтересах дітей. Так. Але разом з тим сімейні групи розуміємо, що влаштувати одну дитину набагато простіше, ніж влаштувати 11 дітей. А до речі, ці от дітки, це вони із неблагополучних сімей? Чи, можливо, ну, і ще інші бувають якісь трагічні випадки, можливо? Чи там, де батьки позбавлені батьківських? Статистика засвідчує, що із загальної чисельності дітей статусних, десь менше 30% – це сироти, батьки яких загинули або померли, а решта, більше половини – це батьки, які позбавлені або відібрані, або там з інших причин перебувають в місцях позбавлення волі, і діти набули статусу. Тому саме, говорять, соціальних сиріт більше, ніж таких сиріт. Угу. Ну, до речі, от, соціальне сирітство, воно досить актуальне на сьогодні, напевно, правда, ця от тема? Завжди була актуальна. Була актуальна, вона актуальна, сьогодні гостра теж. Актуальність її полягає в тому, що потрібно попереджати. Акцент має бути на попередження сирітства, тобто працювати, виявляти і працювати з сім'єю до того, як виникли вже крайні необхідність відбирати або позбавляти. Ну, але для цього потрібно переорієнтувати систему на надання послуг, а не на втручання вже в разі виникнення наслідків. Тобто на подолання причини, а не на подолання наслідків. Ну, я хотіла запитати, пане Ігорю, а яким є вік ваших діток? Ви всіх їх пам'ятаєте, всіх знаєте поіменно, так? І вік теж знаєте. Вік від 4 до 17 років. Угу. Саме менше у нас Вова, ми його взяли, йому було... Ще 3 навіть не було йому. 2,5 роки. 2,5 роки, так. Да, він в дитячому будинку, тут малютки був. Угу. Він якось з першого дня, ну, не з першого, з другого дня вже все. Тато, мама вже. А і хлопці старші, по 17 років, 2. Артем, Антон, близнюці. Угу. Ну, вони близнюці, ну, вони різні, зовсім різні. За хлопці. Характерами. Так, за характерами. І навіть якщо от перші дні ми їх путали, візуально. А зараз то бачимо, що вони відрізняються друг від друга. А от ви кажете, що от старшому вже 17 років, так? Так? От він підросте, він закінчить школу, куди далі? Він буде, він зможе жити з вами, до речі? Він далі може з нами жити, поки він буде вчитися. Ага, навіть якщо десь поступить в вищий навчальний заклад якийсь. Угу. Тобто ми будемо старатися. Угу. Хлопцям, я їм вже з першого дня кажу, говорю, хлопці, у вас ЗНО в цьому році, вчіться. Старайтеся, так? Старайтесь. А до речі, де вони навчаються? В Олександрійській школі. Ну і у вас є будинок сімейного типу, ви створили, так? Так, так. Держава дала нам квартиру в користування. І 11 кімнат хлопці, кожний. Мають окрему жилплощу свою, свою територію. Чи мріялося, чи гадалося їм про таке, напевно, правда? Так, ну так доля склалася у них. То, може би, їм було б і краще з батьками. Так, рідні батьки все-таки, вони рідні батьки. Але от ви
Коли ви спілкуєтесь, ви говорите про рідних батьків? Чи це була, можливо, болюча тема для них? Ми стараємося не затраювати, вони самі нам розказують. Ага. Тобто ми питання не задаємо їм про батьків. Вони як захоче він розказати, він розказує. Що хлопці, що дівчата, а стараємося їм не нагадувати. Угу. Тобто, якщо вони потребують цього, так. Так. Ну, але ви в бесіді все да. Так гарненько розказуєте. Хлопці, от старші, вони розуміють, що є батьки настоящі, а є прийомні. А менше, для менших... Ви тато і мама? Так. А до речі, є якийсь там поділ, що хтось любить більше вас, тата, чи хтось любить більше маму? Чи вони всі однаково до вас люблять? Всі однаково. Хлопці більш мамі на кухні допомагають. Хлопці допомагають? Так. А дівчата? Дівчатка, до речі, якого віку? Дівчатка 9, 10 і 12. Угу. Ой, 9, 11 і 12, так. Да. Тим премудростям. Ну, вони допомагають мамі там посуду, прибирають на кухні, а хлопці більш готують. Угу. Старші хлопці, вони більш до кулінарії схильні. Бачите, так що у вас проблем немає ні з приготуванням, ні з прибиранням. У нас всі роблять, всі прибирають, для кожного є робота. Навіть буває такі, що свята якісь на кухні, що нам з мамою нема що робити на кухні. Нема місця навіть де стати. Ось так. Ну то це дуже досить добре, що дітки долучаються до процесу. Це ж і виховання водночас, правда, долучення до традицій певних. Так. Вікторе Кириловичу, до речі, чи бувають такі випадки, що ви забираєте назад дітей із цих от прийомних сімей? Чи були такі випадки? Випадків, щоб забирали, не було, але є випадки, коли... Було декілька випадків, коли діти не знаходять взаєморозуміння із прийомними батьками і виникають певні конфлікти, і тоді, відповідно, за згодою дітей, за заявою батьків, діти можуть виводитись, але, ну, в принципі, потім цим дітям шукаємо іншу сім'ю, влаштовуємо їх в іншу сім'ю, ну, але це в такій ситуації, коли діти досить непрості. В поведінці діти, які вже тривалий час були в державних закладах, які мають певний негативний досвід, які отримали певні, скажімо, вплив негативний, тому вони і залишають постійне місце проживання, вони можуть і втікати. Ну, на щастя, таких випадків небагато, ну, але з іншої сторони, такі проблеми виникають в рідних сім'ях. Так. А в таких сім'ях виникнення таких проблем, ризики виникнення таких проблем більше. Тому вони виникають і в таких сім'ях. Не можна від того, скажімо так, ізолюватися або гарантувати, що такого не може бути, тому що це звичайні люди, які, ну, звичайні люди, які просто мають велике серце і беруть цих діток. І не завжди, ну, напевно, розраховують свої сили. Ну, що стосується саме сім'ї пана Ігоря, я, ну, впевнений, що тут все добре, тому що період адаптації пройшов, це вже півтора року, і, слава Богу, ніяких таких ексцесів не було. І тут діти в сім'ї мають можливість підготуватися до самостійного життя. Це по-перше, ну, але, напевно, саме головне, що діти мають можливість бачити позитивний досвід сімейних відносин, як між татом і мамою, так і між татом і мамою і з дітьми. І вони в майбутньому зможуть моделювати і створити власну сім'ю, що, на жаль, неможливо для дітей, які державних закладів. Вони просто не бачать позитивного прикладу, а інколи взагалі ніякого прикладу сімейних відносин. Тому є певні ризики. А тут, на щастя, так. А до речі, як довго проходить процес адаптації? Це індивідуально? Для кожної дитини це індивідуально, напевно, правда? Це індивідуально. Є випадки, коли, ну, з самого початку ніяких проблем не виникає, а є випадки, що і через рік може виникнути. Ну, це... Кожна сім'я – це осередок. Терміни не визначені, тобто інструкції тут
нема, і терміни не можна визначити так, і встановити. Як відреагує душа, правда, одна одного. Так, так. Так. Пане Ігорі, я хотіла запитати, а чи приходять до вас представники служби і перевіряють, в яких умовах проживають дітки, як ви з ними поводитесь, як часто вони приходять до вас? Ну, не часто приходять, так? Да, приходять, перевіряють, дивляться, з дітьми общаються, тобто... Бачать все. Дітки ж розкажуть все, правда ж? Вони ж нічого не приховають. Діти не такі, що вони не скривають нічого. Так. Що бачать, то і кажуть. А, пане Вікторе, от скільки часу перевіряється сім'я, яка хоче взяти на виховання от цих от діток? Стати мамою, вихователем, батьком, вихователем? Сім'я повинна заявити про своє бажання. Вона збирає певний перелік документації, потім ці всі документи перевіряються. Після того, як із відповідними документами все добре, то сім'я направляється на навчання. В обласному центрі соціальний суд для сім'ї, дітей та молоді вони проходять навчання, для того, де з ними працюють і психологи, і соціальні педагоги, і інші фахівці. Готують їх до певних можливих ризиків, проблем і так далі. І після того, як вони успішно пройдуть це навчання, сім'я отримує рекомендацію, що вона може бути чи прийомною сім'єю, чи будинком сімейного типу створити. І тоді вони звертаються до нас вже щодо створення і влаштування дітей. Крім того, що раз в два роки сім'я, батьки-вихователі проходять підвищення кваліфікації, тобто перепідготовку свого роду. Теж тут на місці в нас, так? Так, так. Ну і наскільки це... А ви вже пройшли, до речі, таку перепідготовку свою роду? Так, пройшли ми весною, я вже не пам'ятаю, в якому місці ми проходили навчання. І щось нове почерпнули для себе, щось важливе з перепідготовки? Ну, побачили, розказали, побачили, пообщались. З іншими сім'ями подивились, як вони, тобто розказали друг другу, щось взяли від них, щось своє їм передали. Вчимось теж друг у друга. Ну так. А до речі, скільки сімей проживає там в Олександрії у вас? Такі, от таких от великих дружніх сімей? От, у нас проживає в будинку 8 сімей. Тобто діти всі общаються між собою, немає такого, щоб... між собою не общалися. І футбольне поле є, де вони грають, майданчик спортивний, все. І в школу разом їздять. І в садочок, напевно, так? В садочок, да, в садочок. З садочком проблема трошки в Олександрії, да, тому що... Він переповнений. Переповнений. І далеко. А там, в цих 8 будинках сімейного типу, 71 дитина-сирота і позбавлена. Так що це? Школу, от у нас зранку в школу йде 8 дітей і двоє в другу зміну. 10 дітей ходить у нас в сім'ї в школу. Ну, а до речі, такі сім'ї мають певні пільги якісь сьогодні? Утримання житла, ну, ще, напевно, ще якісь, можливо, пільги? Будинки сімейного типу мають забезпечуватись упорядкованим житлом. На жаль, таких прикладів мало, ну, зокрема, приклад Олександрії, всіх 8 будиночків сімейного типу, це саме той, коли було виділено, надано упорядковане житло для створення будиночків сімейного типу. Ну, крім того, виплачується соціальна допомога на кожну дитину в обсязі 2 прожиткових мінімумів і виплачується винагорода батькам-вихователям за надання соціальних послуг. В принципі, якщо взяти 3-4 роки тому, то 2 прожиткові мінімуми це було більш-менш достатньо. На даний час це є, ну, вже не ті кошти, ну, але разом з тим є певна гарантія і можливість утримувати цих дітей. Але, ну, є певні знову нюанси щодо велика квартира, порядка 300 квадратів, відповідно комунальні послуги забирають, з'їдають дуже значну частину із тих коштів, які могли б піти в більшому обсязі на діток, на забезпечення. Ну, але якийсь вихід з цієї ситуації, можливо, щось знайдеться, якийсь все-таки. Є надія, так, так. Ну, я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Один на один». І гостями студії Віктор Марчук, начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації та багатодітний тато-вихователь Ігор Медведєв. Пане Ігоре, а чи, до речі,
Долучають, ви говорили, що от на кухні ви всі разом стоїте, готуєте, якщо якісь свята, так? Яким чином ви ще долучаєте діток до наших народних свят? Вивчаєте разом з ними традиції, їздите кудись? Ну, от на Пасху ми разом всі яйця красили, mm-hmm. готувались. Машина у нас маленька, то ми не всіх змогли взяти, старших дітей взяли в церкву. Mm-hmm. І вони простояли службу, продивились, послухали. Угу. На Різдво теж калядували, ходили, всі свята. Новий рік разом, вони нас дуже просили, говорять, тільки ви нікуди не їдьте в гості, разом будемо праздувати. Ми говоримо, що ми перший Новий рік з вами так зустрічаємо, ми нікуди не збираємося і нікого не хочемо, щоб до нас приїжджав на Новий рік, новорічну ніч. Тобто, щоб таку в тісному сімейному колі зустріти, так. Ну, а оздоровлення діток? Адже, якщо не діти ж хворіють, ж діти хворіють, літом в санаторії, в таборад надаються путівочки, і діти оздоровлюються всі. Угу. Напевно, вони першочергово так отримують такі дітки путівки? Ну, можливо, не завжди туди, куди хотілося б, але, в принципі, мають бути забезпечені путівками. Першочергово, ну, але з іншої сторони, ну, ці, зокрема, ці сім'ї, вони дуже часто постійно з дітьми їздять, навіть і не неофіційні путівки, та по неофіційних путівках, а так, і з дітками виїжджають, і оздоровлюються. І... Все залежить від батьків, правда? Так. Угу. Їхнього бажання оздоровити дитину, показати якомога більше місць красивих у нас в області, правда, і не ще у нас в області. Давалось кудись вам виїхати, так, десь за межі області, до речі? Не всім. Не всім, так? Так, ну, вдавалося. От я хотіла запитати вас, Вікторе Кириловичу, здебільшого усиновлюють дітей, коли вони ще маленькі, так? Ну, от так, чомусь так, такі от переваги є. А якщо дітки вже в підлітковому віці, чи тут не можна так сказати, що більше усиновлюють менших дітей віком, меншого віку і підліткового віку? Ну, якщо говорити про усиновлення, то так, тому що усиновлюють в більшості випадків, хочуть менших діток. Менших діток, ну, і зрозуміло, що одну-дві дитини. Але ж разом з тим, коли з'являються старші, набувають старші діти статусу, або великі сімейні групи, так як в випадку пана Ігоря, то шансів в них бути самоусиновленими дуже мало. І тому саме такі сім'ї дають їм можливість виховуватись в сім'ї, а не бути розділеними по інтернатних закладах, де, ну, це не місце для дітей. Заклад – це однозначно не місце для дітей. Тому для таких діток це, ну, напевно, єдиний шанс виховуватись разом в сім'ї. Для великих сімейних груп або для старших діток, то так. Ну, на даний час у нас вже усиновлюють і дітей старше 10 років, тому що бажаючих усиновити не зменшується, а маленьких діток здорових на обліку усиновлення майже немає. Ну, зокрема, в нас на обласному рівні до 10 років нема жодної здорової дитини, яка була одинока і не виховувала в сім'ї і перебувала на обліку усиновлення. У нас взагалі залишилось десь в інтернатних закладах на повному державному утриманні менше 40 дітей. Сиріт і позбавлення, які не в сім'ях. У 8 сім'ях майже в 2 рази більше виховується вже, ніж в усіх інтернатних закладах. А, до речі, скільки в нас таких інтернатних закладів в області? У нас в області 22 інтернатні заклади галузі освіти. У нас є будинок дитини спеціалізований охорони здоров'я, який на даний час вже вживає заходів щодо реформування в реабілітаційний центр. І в нас є ще будинок-інтернат в сфері соціального захисту, але там в основному із більше 100 вихованців, десь порядка 10, можливо 11 – це діти. А решта – це вже молодь, старше 18 років до 35. Тобто, в принципі, закладів в нас багато. Хотілося б, щоб їх було менше. Так, правда ж? Так. Щоб збільшилось кількість сімей. Садочки, більше шкіл, більше таких сімей, а менше закладів. Хоча, ну, в цих закладах, як я сказав, дуже мало дітей-сиріт позбавлених на повну державу, там в основному батьківські діти. А, до речі, дітки з особливими потребами, чи усиновлюють їх, таких діток?
Є випадки, є випадки всиновлення, є випадки, коли беруть в прийомну сім'ю, ну, рідко, але такі випадки є. Ну, а за кордон є такі випадки теж, що усиновлюють іноземці? Ну, у нас в нашій Рівненській області, ну, в цьому році жодного усиновлення не було іноземцями, тому що в нас, ну, якщо вже не усиновлюють наші, то ми вже влаштовуємо їх у прийомну сім'ю чи будинок сімейного типу, а іноземці можуть усиновити тільки дитину із закладу, статусну дитину з закладу. А ті діти, які в прийомній сім'ї чи будинках сімейного типу, їх не можуть усиновити іноземці. Тому в нас в закладах залишились діти або досить старшого віку, або дуже хворі. Тому і іноземці навіть не йдуть до нас і не цікавляться. Пане Ігоре, а от у вас не виникало думки взяти ще на виховання ще діток? Є ще сили? Є. Є ще сили? Так, є. Чи обговорювали б ви разом про це питання разом зі своїми цими дітками, які зараз у вас на виховання? Так, обговорювали, бо у нас було таке перед цим, як ми збирались брати цих діток, ми вдома сіли всі чотверо і поговорили, що якщо хтось буде з дітей проти, значить ми припиняємо все це. Ну, діти сказали, що підтримують нас, ну, значить працюємо далі. А оці от уже теперішні дітки, ну, вони поки підтримали вас? Ми їм казали, але вони поки не хочуть. Не хочуть. Не хочуть, вони бояться, да. Вони бояться, так? Вони і, мабуть, і не хочуть. Якесь, не хочуть ділитися. Не хочуть. Правда була б. Ну так, що дамо їм шанс насолодитися цим, правда, відчуттям сім'ї. Що вони можуть. А вони, до речі, як на вас кажуть? Тато, мама? Менший тата, мама. Так. А старший. Як при? Як або просто там по імені, ви, так, да, по або Ігор. Так. Ну, в телефонах от було у нас такий випадок, що случайно подивились в телефонах. В телефонах ми записані як тато, мама. Ну, це вже великий крок, я думаю. Що дзвонить або тата, або мама. Це для них великий крок, правда? Я теж ну, от старші, для іменно старші діти, так. От ви казали, що ви будете, ну, якби виховувати дитину, коли вона закінчить до того моменту, як закінчить інститут. Ну, напевно, надалі будете прослідковувати її життя, да, правда ж? Ну, ці діти, у них просто ситуація така склалась, що ми вже від них нікуди не дінемося. Угу. І вони від нас, ми їх теж просто так не відпустимо від вони себе. Вони ваші, правда? Так. А от служби, ваші служби, ну, якби проглядають, ви цікавитесь подальшу долю от таких дітей? От вони виходять з будинків сімейного типу, що далі? Ну, в нас в основному в будинках сімейного типу залишаються діти після закінчення школи, поки не вступлять, а далі вони, коли їм вже виповниться 18 років, вони вже тоді спільно приймають рішення, як їм краще, яким чином, і це вже більше рішення дітей. Якщо вони хочуть, вони залишаються юридично, якщо вони виявляють бажання виходити юридично, вони виходять, але дуже часто, навіть після того, як вони юридично вже не є вихованцями, вони підтримують зв'язок і навіть і після закінчення. І після закінчення вищого навчального закладу, хоча держава гарантує до 18 років, або до завершення навчального закладу, якщо дитина вчиться фінансово підтримувати цю дитину, але знову ж таки ця фінансова підтримка включає в себе вже тоді стипендії. Тоді вже дитина визначає, як їй там краще. І служби справи дітей ведуть облік до 18 років. Після досягнення 18-річного віку супровідним листом направляється дублікат обліково-статистичної картки в центри соціальних служб для сім'ї дітей та молоді, а вони, відповідно, там вже після 18 років опікуються особами з числа, тому що це вже не дитина-сирота, позбавлена батьківського піклування, а особа з числа дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Ну, але в основному всі ті діти, які виховувались в прийомних сім'ях, в будинках сімейного типу, вони, в принципі, ну, майже всі знають, де вони і що вони. І зокрема, у нас діти в будинках сімейного типу, з будинків сімейного типу вступають в вищі навчальні заклади, так, вони далі, вони вже більш-менш знають, що вони хочуть і прагнуть до того. Угу. І в них набагато шансів більше соціалізуватися і знайти себе в теперішньому суспільстві. Так.
А до речі, ваші старші дітки, вони вже знають, куди вони хочуть поступати? Може, не ООН, це ще так, не определилися. Які вуз не определилися ще? Ще не определились діти, вони думають. Але в кожного, напевно, свій якийсь нахил є, правда? Так. Якісь уподобання? Артем у нас більш до електроніки, до техніки. Антон більш до кулінарії. Щось приготувати, там, поекспериментувати з їжею. Це до Антона звертатися. А з меншими знаходите час погратися? Як-не-як, дітки потребують уваги, потребують якихось ігор. Футбол же теж пограти, футбол, наприклад. Футбол граємо. З собакою граються, вони люблять дуже. У нас собака є, то вони дуже собаку люблять. А знаходимо час і поспілкуватися з ними, і поговорити, і просто посидіти. А от гуртки, ви не пробували їх віддавати? У нас хлопці старші, вони займались. Зараз щось вони перестали, вони рішили спортом самі займатися. Тобто на тренажери ходять, там у нас спортивний майданчик, тобто вони там самі займаються. Ну, такий здоровий спосіб життя ви. Так. Так? Ну от на час нашої передачі вже наближається до завершення. От, чи важкою є професія багатодітного тата? Я б не сказав, що вона важка, вона відповідальна більш, чим важка. І я навіть не знаю, як це сказати, просто дітей треба любити, будь-то вони свої, будь-то вони прийомні, вони все одно діти залишаються, і які б вони не виросли, вони все одно будуть діти, навіть дорослі, вже сформувавшися особистість. Будь-якому віці ми для батьків є дітьми, правда ж? Так. І так само так, вони для вас будуть дітьми. Ну і якщо б ви от побажали тим людям, які все-таки от збираються, вони десь вагаються, така шалька Терезів, вони думають усиновити чи не взяти на виховання діток, чи не взяти, що б ви їм побажали? Це таке, щоб та шалька переважила? Не боятися просто. Нічого страшного немає в цьому. Це просто якийсь очередний шаг. В своєму житті, в житті дітей, на ступеньку вище просто піднятися для всіх і для дітей. Дітей просто любити, оберігати треба. Угу. Ми теж колись були дітьми, і теж, може, там з якоїсь не хватало нам, і, може, і батьківської любові, може, передати то, що нам батьки наші надали, і воспитати людину, в першу чергу, особистість. А потім вона вам і віддячить теж, правда ж? Будемо надіятися. Так. Віктор Миколайович, що б ви теж побажали цим сім'ям, які хочуть все-таки, думають ще над цим? Ну, саме перше, потрібно прийняти рішення і тоді вже не зупинятись. І повірте, що я б не назвав би це професією, напевно, хоча тому що я так спостерігаю за сім'ями, які в нас є, то ну, це не професія, це просто життя, це тому що тут неможливо без любові. Тому якщо ви зібралися, якщо ви вагаєтесь, приймайте рішення і приходьте, і вам ви зможете врятувати хоча б одну дитячу долю. А якщо у вас є сили і можливість, то і більше, ну, по прикладу пана Ігоря. Тому що наша область є багатодітна, сім'ї великі, ну і, на жаль, і сиротіють так само ж сімейні групи. І повірте, без вас для цих дітей надії мало. А завдяки вам ці діти отримують другий шанс і щасливе майбутнє. Тому приходьте, будемо чекати. Приходити до вас, до вашої так, служби. Так. Так. Ну що ж, я дякую за те, що ви знайшли час, завітали до нас на ефір. Хочеться побажати, щоб якнайменше було дітей-сиріт у нашому суспільстві. Ну і вам сил, терпіння і виховати, передати якомога найбільше твої мудрості, премудрості батьківської, передати діткам вашим. Дякую. Ну а я нагадаю нашим глядачам, що ви дивились передачу «Один на один», і гостями студії були
Багатодітний тато-вихователь Ігор Медведєв та Віктор Марчук, начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації. Здоров'я всім нам і вам, поставити дітей на ноги, так? І не забудьте усі ви привітати татусів зі святом. Любіть їх та оберігайте завжди. До побачення.